Дональд Трамп зібрав рекордні пожертвування на світлинах із в'язниці, повідомляє видання «Політіко». Лише у п'ятницю експрезидент отримав понад 4 мільйони доларів. Це рекорд за добу в історії США. Фото з арешту Трампа стали брендом. Штаб експрезидента помістив зображення на футболки, чашки та постери. Гаслом кампанії стало «Ніколи не здавайся». Сувеніри продають за кількадесят доларів. Загалом експрезидент заробив близько 7 мільйонів доларів із моменту процедури арешту. Нагадаю, напередодні Дональд Трамп сам здався правоохоронцям. Політик пройшов формальну процедуру затримання через втручання у вибори у штаті Джорджія. На 20 хвилин його навіть посадили до в'язниці. Адвокати хутко домовилися про підписку про невиїзд та заставу у 200 тисяч доларів. П'ятсот днів у полоні. На Майдані відбулася акція родичів полонених прикордонників українського Маріуполя. Серед сотень людей – рідні полонених та небайдужі кияни. Мітинг організувала спільнота родин полонених маріупольців. Організатори заходу наголосили, такі акції – це заклик до усіх не забувати про українських бранців. Нагадаю, Маріуполь продовж 3 місяців був повністю оточений російськими військами. Вище військове командування віддало наказ командирам підрозділів, які перебували на Азовсталі, зберегти життя особового складу і вийти із медкомбінату. Про це треба пам'ятати, про це треба нагадувати кожен день собі і усім. І тільки так ми переможемо. Однією родиною. Героям слава. Кожного разу, коли моя дитина бачить, як інші татусі граються на майданчику зі своїми дітьми, дуже образрається і запитує, коли тата приїде погратися з ним. Кожної ночі і ранку цілує його фото і бажає на добраніч або доброго ранку. Їм лише 2 роки, а вони вже долають дистанцію 100 метрів. У столиці відбувся 10-й забіг «Біжу у вишиванках». На старт вийшли як діти, так і дорослі. Досвідчені спортсмени бігли на півмарафон. Про емоції, спорт і патріотизм Каріна Шевченко продовжить. Одягли вишиванки та побігли. Понад 1000 киян від дітей до дорослих взяли участь у забігу у дистанціях від 100 метрів до 21 кілометра. Свою першу дистанцію 100 метрів бігтиме Єва. Їй лише 2 роки. Ти будеш сьогодні бігти? Так. Ти готова? Мама Єви тут група підтримки. Трошки вона бігає, вона у нас навчилась ставати в позу на старт увага марш. Тато на півмарафон біжить. Доєднався і старший син Єгор. Скільки ти сьогодні 500. 500 метрів? Готувався? Да. Хорошо. Щоправда, забув свій вік. Аж так налаштований на перемогу. Ти скільки років? 7. 7. А ні, 8. Ну все, успіхів тобі. Давай, кулачок. Я вірю в тебе. 1, 2, 3! Микола прийшов із донькою. Бігтимуть уперше. Чоловік планує подолати 5 кілометрів. А ваша донька сьогодні теж біжить? Так, звісно. А скільки? Перший раз. 100 метрів. 100 метрів? А скільки років? 2. 2? Тільки виповнило 2 нещодавно. Зустріли під час підготовки до забігу Віталія. Чоловіку 59. Планує подолати дистанцію на півмарафону в 21 кілометр. По-перше, я люблю бігати. По-друге, це красиво. Багато людей спортивних, вишиванках. Бігаю вже третій рік підряд. Перед забігом учасникам видали футболки із символікою вишиванки. Були і ті, хто прийшов у своїй вишиваній сорочці. Участь у марафоні коштує близько 900 гривень. Дітям – безоплатно. Учасникам гру проводять розминку. А це їм видавали. Це вже 10-й ювілейний забіг «Біжу у вишиванках», присвячений Дню Незалежності України. І вже понад 3 роки такий марафон проводять українці не лише в Україні, а й у США та Європі. Я об'єдную і спортивну складову, і національний патріотизм,
І цей захід, він об'єднує. І я дуже радий, що через 10 років нарешті така масовість. 9 років тому, коли я це придумав, за місяць до Дня Незалежності, і де людей зібрати, як зібрати, не так багато бігало тоді. Я за 3 тижні відкрив реєстрацію і написав в Фейсбуці, хто прийде у своїй вишиванці, тому реєстрація безкоштовна. Прийшло близько 300 людей. Професійні спортсмени та аматори, вони змагались у 4 дистанціях. 2 дитячі на 100 та 500 метрів і 3 дорослі на 5, 10 та 21 кілометри. І поки одні учасники вже впевнено біжать свою дистанцію, інші готуються та підтримують. На фініші кожен учасник отримав медаль та пам'ятні подарунки. Каріна Шевченко, Валентин Стрельцов, 5 канал. Продовжуємо відстежувати події неділі. Більше вже у випуску о 19:00. Ну, попереду аналітика у марафоні «Незламна країна». Спробуємо розібратися, що ж там сьогодні вночі відбувалося у російському Курську. Завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на Ютуб 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм комбіспазм. Під час заняття спортом організм втрачає воду та електроліти. Це може... Ей, там джесь на чарні води, сяда на конько заходи, чуле жег на щеж дівчино, ще чуле з Україно. Ей, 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 соколи, омияйче гури ласи доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий сковронечку. Ей, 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 соколи, омияйче гури ласи доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий дзвонь, дзвонь, дзвонь. Дівчат є на світі, лиш найбільше в Україні, там на серце позостало шикарками мій дівчині. Ей, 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 соколи, омияйче гури ласи доли, дзвонь, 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 дзвонечку, пусте пови з коронечку. Ей, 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 соколи, омияйче гури ласи доли, дзвонь, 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 дзвонечку. Мусте мови дзвонь.